Йому сказали готуватися до смерті, а він пішов молитися, та не за себе. Батько шістьох дітей просив у Бога здоров'я, а в людей грошей для інших хворих, навіть незнайомих людей. І Господь дав здоров'я йому самому. Неймовірна історія життя, яке за діагнозом лікарів мало обірватися 8 років тому, від Дмитра Литвиненка. Тетянка щотижня ходить у церкву, тут просить Бога, аби не забирав її тата. Щоб тато більше не хворів. Доки дівчинка запалює свічки, брат Миколка роздає людям у церкві листівки. Про тата. Ось. Оцет. На світлині їхня велика родина. Всі усміхаються, бо ця історія не припускає трагічного фіналу. Володимир дістав діагноз лейкемія 9 років тому. З питанням, за що пішов у церкву. За 2 роки вже читав там лекції. Зрозумів, рак – його шанс змінити життя. Більше часу проводити з дітьми, допомагати ближнім. Лікарі давали йому щонайбільше рік. Він прожив 9 і дістав шанс одужати повністю. У Бельгії проводили випробування нових ліків. Володимир став піддослідним. Ліки допомогли, сталося чергове диво. Шанс цілковито зцілитися 90%, якщо терміново робити трансплантацію кісткового мозку. Це 150 тисяч євро. У церкві доброчинний концерт. Щоб його 6 дітей мали батька в цьому житті. Його родина співає і танцює. Володимир ледь на ногах стоїть, сильно спітнів. Спека різко підвищує токсичні виділення ракових клітин. Активісти української біржі доброчинності, що теж збирають гроші для Володимира, кажуть, випадок унікальний. Весела, оптимістична, смертельно хвора людина. 4 рази вже стан його був такий, лікарі казали, що вже нічого не вийде, що ніякої надії немає, але його ця особлива віра, знаєте, його рятує. Чудо відбувалося і відбувається, і продовжує відбуватися. Він веселий та оптимістичний, але якщо не встигнути і не використати шансу на операцію, 6 дітей стануть сиротами. Допомогти родині дуже просто. Один клік миші, кнопка «Підтримати». Проєкт Української біржі благодійності «Допоможіть, нам так потрібен тато». Насправді я радію з того, що Господь вже зробив, чинив, що я зараз можу, бач, бути з дитиною і принаймні не тормозити, відповісти на її запитання. Андрійчика можу вже навіть підняти. Тетянку ще не піднімаю, Андрійчика піднімаю. Недавно сиділи, дивилися мультик «Трансформери» з Андрійчиком. Ми сидимо вдвох. Андрій каже, тато, так класно бути з тобою вдвох. Ти знаєш, це стимулює дуже сильно. За місяць вони зібрали майже 100 тисяч євро. Залишилося 50 тисяч. Всі ресурси по Києву вичерпані. Всі наші друзі, парафії вже відгукнулися 2-3 тижні тому назад, збірки зробили, передали кошти. Через те ми надіємося на допомогу людей з інших міст. Серед тих, хто вже пожертвував на Володимира, кардинал Любомир Гузар. Він та чинний очільник греко-католиків Святослав Шевчук благословили збирання грошей для Володимира. Те, що стається з ним, то не треба інтерпретувати виключно тільки дивлячись на нього. Але що Господь Бог хоче зробити через нього? Власне, Господь Бог через таку обставину дає нам завдання. Тим часом Володимир планує життя без раку, буде священником. Уже звернувся по дозвіл. Донька Тетяна каже, це буде найліпший у світі священник. Тато може навчити людей багато чого. Наприклад, Бога вірити. І знати, що все буде добре. Дмитро Литвиненко, Андрій Барков, Максим Усіян. Програма «Вікна» СТБ.